Дійно. Пересем на... Його ніхто не зустрічає, хоча Валентин Бондар вимагав свого підопічного зустрічати цього футболіста. Шевченко. Шевченко звідти може бити, б'є Шевченко в ближній кут. Правильно, видно, що всю свою кар'єру Петров провів у воротах. Адже з воріт можна викидати руками будь-як. Момент у удара і що? З Валентином Бондарем дуже багато цікавих тем і питань ми з ним порушили. Ну, взагалі, Валентин Бондар, якому зараз 48 років, має стати яскравим прикладом для грав за Ковалівський Колос у чемпіонаті України серед аматорів. Контратака від команди «Удар». Брильов, б'є Брильов, рикошет від Качеренка, буде кутовий. Нічию з Брандом 2-2, класний взагалі був матч з Гідропарком 0-0. Потужний удар Володимира Верхов. М'ячем Смірнова. Качеренко. Качеєнко б'є, безхитрісно б'є і вилазить. Ну і що Смірнову? Лише допомагати там усім у попидовій атаки. Він також хоче бити по чужим воротам і рятує свої ворота. Він також непогано. Верхов встиг. Аут Качеєнко. Є на кого вкинути. Петров високий. Качеєнко кидає на ближню стійку. Відбивається ні на мить. Шевченко може прийняти. Шевченко падає, зате відкривається Брильов. Колись пограв і на професійному рівні, і взагалі він володіє хорошою швидкістю і дуже-дуже класно читає він гру. Пригадаємо склади команд по основних футболістах. Давайте за ним пройдемось. Бересем Нафта, в воротах Смірнов. 20-й Качаєнко, 8-й Верхов. Зараз він з м'ячем, Волоха проти нього. Ну Верхов тут забиває таки Верхов. На класі, можна так сказати, Володимир Верхов побачив, прочитав він саме, коли треба завдавати цю удару. Так, намагався Кирило Волоха врятувати зараз і ворота, робив він для цього максимум, але не врятував. Володимир Верхов знайшов шпарину у воротах між голкіпером і стійкою, і саме туди Бондар. Ну, зараз дуже важко буде оборонятися Бересем Нафті, адже Валентин Бондар наставник дуже досвідчений, він знає, як розігрувати шостополівого. І навіть були такі матчі в цьому сезоні, коли з появою Валентина Бондаря у воротах хоче виграти тренер цей максималіст. Але треба трішки заспокоїтись. Миронов. На Брильова момент зараз впевненість на останній лінії. І ця впевненість передається його партнерам по команді. Бондар. Хороша передача Смірнові тут. Ну, дійсно класний воротар зараз не пропустив. Але удар не здається. Удар хоче забити, удар хоче зрівняти рахунок. Бондар вже на чужій половині поля. Бондар зараз в якості шостополівого футболіста перебуває. Зараз можна забивати, і гол відбувається. Удар зрівнює рахунок. Ну, не даремно Бондар вийшов. Саме на місце містійками зрівняв рахунок Роман Волощук. 26-та хвилина зустрічі, тобто 5 хвилин у другому таймі. Лідером була команда «Бересем Нафта». Відзначився Роман Волощук. Таким чином рахунок став у нашому матчі рівним. От ситуації. Волощук, сьогодні він вже забив. Бондар. Бондар віддає ліворуч. Там одразу Петров намагався приклеїтись до футболіста удару. Бондар тепер уже віддає праворуч на Волощука. Волощук може бити звідти. Волощук забиває без супротиву. Взагалі ніхто не заважав зараз Волощуку вдарити. І Волощук забив. Скористався своїм другим шансом у цьому поєдинку. Вивів свою команду вперед. Ну, питання, що робили в тому епізоді оборонці «Бересем Нафти», які, по-перше, дозволили футболістові вдарити з убивчої позиції. Чому їх ніхто не зустрічав? Я думаю, відбувається за команду «Бересем Нафта» у змаганнях під егідою Асоціації масфутболу міста Києва. І цікаво, що Верхов такий один футболіст у заявці «Бересем Нафта», кому досі до цього часу не вдалося виступити. Бондар класну передачу віддає вперед. Можна забивати. Гол не відбувається. І все, фінальний свисток. Удар «Бересем Нафта» 2-1.